Жінки в Індії опановують тамтешній традиційний транспорт – моторикші. У Мумбаї за кермо сіли перші представниці прекрасної статі. Ставати водіями жінок заохочує уряд країни. Докладніше у нашому сюжеті. Шая поправляє дзеркало заднього виду і плавно рушає з місця. Вона одна з перших жінок, котрі отримали право працювати в традиційному індійському таксі в Мумбаї. Для неї це зовсім новий досвід. За свої 45 років вона ніколи в житті навіть на велосипеді не каталася. А тут одразу опанувала такий легендарний триколісний транспорт. Я надзвичайно щаслива. Це кардинальна зміна в моєму житті. У будь-якому разі кермувати рікшою значно цікавіше, ніж мити посуд та прибирати вдома. На таку роботу вже взяли 19 жінок. Це нова програма уряду. Так розширюють права прекрасної статі і заохочують до праці. Водійські курси тривали 2 місяці. Я навчив їх усього від А до Я. Тепер всі вони експерти. До речі, вже 500 жінок зголосилися навчатися і влаштуватися на роботу водіями. Схожі схеми діють у Нью-Делі та Ранчі. Там жінки працюють таксистами на рожевих автомобілях. Але їм не дозволяється перевозити чоловіків. У Мумбаї, натомість, жодної дискримінації. Клієнтами цих моторікш може бути будь-хто. Світлана Чернецька, новини, телеканал Інтер.